Вітаю, я Віталій Гарнов, і це головні новини країни за середу, 15 липня. Місцеві вибори в Україні відбудуться 25 жовтня. За таке рішення проголосували 326 нардепів. При цьому виборів в ОРДЛО не проводитимуть. Так само голосувати не будуть в окупованому Криму. А ось змінювати поділ областей на райони парламент поки відмовився. Відповідний проєкт постанови зняли з порядку денного. Раніше урядом було прийнято рішення про ліквідацію 490 районів і створення замість них 129, поки депутати за це не проголосували. Проросійські бойовики передали українській стороні тіло загиблого військовослужбовця, який підірвався на міні 13 липня поблизу Зайцевого. Про це повідомляє штаб ООС. Наразі йде підготовка до транспортування тіла до місця поховання. Нагадаю, українські військові намагалися самі евакуювати загиблого бійця, але потрапили під обстріл, а внаслідок чого помер військовий медик, ще двоє отримали поранення. В МЗС України заявили, що такі дії мають ознаки воєнного злочину. Уряд виділив Міністерству охорони здоров'я майже 7,5 мільярдів гривень із фонду боротьби з COVID-19. Рішення ухвалили на засіданні Кабміну. Кошти підуть в тому числі на додаткові виплати медикам, які надають допомогу хворим на коронавірус. Зазначу, що протягом останньої доби в країні зросла кількість інфікованих – 836 нових випадків. Усього в Україні понад 55,5 тисяч підтверджених випадків COVID-19. У Міністерстві охорони здоров'я продовжують напрацьовувати алгоритми роботи шкіл з 1 вересня. Наразі вже зрозумілі деякі найголовніші правила. Про це заявив очільник МОЗ Максим Степанов. Так, перед входом у заклад дітям вимірюватимуть температуру, і якщо вона буде вищою за 37,2, їх не допускатимуть на заняття. Те ж саме стосується вчителів. Батьки, що проводять своїх дітей до школи, мають бути в масках. Всі заклади мають бути оснащені антисептиками. Міністр додав, що кінцеві алгоритми будуть готові наступного тижня. Це були головні новини країни. До побачення!